У Суходолах є чудова традиція проводжати Великодні свята піснями, віршами та гаївками. Так і у травневий недільний день зібрались жителі села біля церкви на своєрідну маївку, щоб прославити Господа. Організатори весняного свята – священник, отець Іван Мартин, настоятель Суходільського храму, завідувачки Народного дому Зоряна Коршняк, бібліотеки Марія Газдун та сільської школи Ірина Гнатюк. Як проводжали Великодні свята, дивіться. У житті кожного християнина Великдень – свято особливо шановане та величне, адже воно є символом перемоги життя над смертю, добра над злом, світла над пітьмою, віри над безнадією. У Суходолах є уже доброю традицією проводжати свято Великодня пісенним та віршованим словом. І що важливо, тут відроджують давній український звичай – водити гаївки, залучаючи до цього зовсім малих і уже дорослих. Христос воскрес! Веселий день! Христос воскрес! Велично дзвін! Слова хвали високо здіймаються над сільськими просторами і линуть з уст учасників церковного хору під керівництвом пана Батинчука. Радо зустріли присутні дитячий хор, гучні оплески супроводили виконані ними пісні, великодні дзвони, заквітчала Україна днесь, веснянка, весна. Великодні дзвони, великодні дзвони, гинуть небеса, писанки червоні, радість і краса. Писанки червоні, радість і краса. Заспіваймо, люди, щиро, сно, пісно. Горя хай не буде, горя хай не буде, а добро й любов. Горя хай не буде, горя хай не буде, а добро й любов. Кожна страва Великоднього кошика – це символ, який невидимим містком єднає нас із Спасителем. Про це молодим господиням розповіли найменші учасники свята. Є символ Христа і Воскресіння, ще мене називають ангельським хлібом, як весна, бо Христос каже, що царство небес потрібне до закваски, яку господиня поклала в тісто, поки воно не піднялося. І ще я солодка, бо символізую солодке життя з Богом. Син Божий на Христі забезпечує здоров'я, родючість і процвітання. Богновір'я для мерця, а всередині мені життя, саме з мене розпочинається Великодня трапеза. Дарували свої пісні глядачам Іванка Завидівська, Ярина Гнатюк, Наталя Гром'як, Адріана Мартинець та Володимир Пахмурський. Я додому на землю і літак, залишив тільки вдома, і чомусь усе не так. Але тільки я побачу рідний край і ці поля, і від радості заплачу, бо на батьківщині я. Є в тебе все, степи, карпатські гори, є в тебе все,
Україна, моя країна. Найбільше вразили присутні гаївки, кривий танець, вербова дощечка, заплетімо шума, які об'єднали і маленьких, і дорослих учасників свята. Щирі усмішки викликали гаївки, жила була царівна та ой пустіть нас в зелен гай. Готуючись до свята, діти провели конкурс писанок, які на святі під виконання гаївки «Ой, як гарно в гайочку гуляти» почепили на символічні великодні деревця. І напередодні свята мами діти, користуючись нагодою, подарували щирі та ніжні слова вдячності своїм матерям, а також привітали їх піснею. Сльози радості у мам викликали вручені їм кульки у вигляді сердечок та поцілунки їхніх діточок. Привітав усіх присутніх декан Бродівської Української автокефальної православної церкви архимандрит Миколай. У своєму духовному зверненні він, зокрема, наголосив. Дай Боже вам того милого, мудрого, патріотичного українського життя. Не єдиним хлібом чоловік живе, так сказав Христос, але і тим словом, яке ви сьогодні підносите для української нації. Нижчий вам поклін. Дякую вам всім за вашу милість, любов, всечесні очі, всі, хто сьогодні є. А вам, матері, я бажаю того доброго слова і щирої любові поцілунку, якого ви одержали не тільки сьогодні, але й на все життя вашого. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! На закінчення свята дітей пригостили солодощами, а увечері була святкова дискотека.